Сохина і черниця – надзвичайно корисні ягоди, які мають у своєму складі дуже багато мікроелементів, які є надто корисні для нашого здоров'я. Розповім вам, як ж лікуватись черницею. Звичайно, у садоку потрібно вживати свіжі ягоди, а от на зиму їх можна заготовити різними способами. Наприклад, найкращий з них – це заморозити або висушити. В принципі, і чорниця, і лохина – вони досить подібні між собою ягоди. По-перше, вони навіть з однієї родини, родини вересових. По-друге, вони подібні і вирощуванням, і дозріванням, і тим більше вмісту дуже корисних речовин. Наприклад, таких як вітамін А багато і в чорниці, і в лохині. Вітаміни групи Б більше міститься в чорниці. Вітамін С міститься і в лохині, і в чорниці. Так само кислоти. Але все-таки лохина, вона має більше кислот. Наприклад, та сама щавлева кислота, пектини, яблучна, каротин. Оцим вона відмінна від чорниці. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що, наприклад, ту саму чорницю більше використовують для покращення зору, як антисептичний засіб при ангінах, при різних висипах, в тому числі зовнішніх. Ягоди зміцнюють кістки та імунітет, мають противірусну дію, захищають організм від шкідливих бактерій. Приємно ж, коли ліки виявляються смачними. Чорниця відноситься саме до таких засобів. До речі, корисними є не тільки ягоди, а й пагони цього чагарника. Також чорницю використовують при псоріазі, таке важке захворювання вона лікує. Використовують чорницю, ми знаємо, з'їсти ложку чорниці, коли, наприклад, болить шлунок, болить кишечник. Прекрасний засіб. Лохина, в свою чергу, більше все-таки скерована на очищення організму. До речі, лохину, на відміну від чорниці, дуже акуратно треба їсти, тому що вона псує емаль, оскільки в неї дуже багато кислот, емаль просто може зруйнуватися за один сезон вживання інтенсивного лохини. Тому лохину можна їсти приблизно 100 грам на день, і тим більше її поглинають отак, не кусаючи зубами, а поглинають, придушуючи деснами, так? Деснами і піднебінням, щоб на емаль як можна менше цього соку потрапляло. Завдяки своєму складу чорниця володіє величезним спектром дії. Поліпшує роботу травної системи, покращує стан печінки, ефективна при цукровому діабеті, покращує зір та загоює рани. Попри свою користь, лохина може завдати шкоду організму. Якщо зварити джем або варення, більшість вітамінів в цих ягодах зруйнується. Тобто вживати ягоди таким чином, щоб покращити зір, не варто. А от користь для шлунково-кишкового тракту залишається. Також листки, наприклад, лохини, більше виготовляють з них сиропи, сушать і використовують як протизапальний засіб. І найбільше листки лохини використовують все-таки для зовнішнього користування. А от, наприклад, листки чорниці висушують і використовують при різних простудних захворювань. І ще одна подібність. Лохина і чорниця, вона містить дуже багато заліза. Лікуватись пагонами чорниці можна цілий рік. Для цього потрібно придбати якісну сировину в аптеці. Важливо, щоб вона була з екологічно безпечної зони. До речі, лохина дуже вона і відома, і корисна як сечогінний засіб. Часто густо організми наші схильні все-таки до набряків, особливо якщо ми цілий день перебуваємо на ногах, тобто не відпочиваємо. Це може бути, наприклад, зараз сезон весіль, так, і люди перебувають цілий день, рухаються і так далі. І щоб не мати такого дискомфорту від набряків, достатньо перед виходом з дому з'їсти жменьку лохини. І він прекрасний засіб від набряків, як сечогінний засіб, і, звичайно, для шкіри дуже гарний засіб. Ви будете виглядати цілий вечір дуже свіжо.
Як я вже розповідала, не тільки ягоди є корисними, а й пагони є корисні. Що ж роблять з пагонів? З пагонів роблять настої. Пропорції залежать від захворювання і від способу приготування. Лухина і чорниця, вони взагалі в умовах природних досить морозостійкі. Вони, скажімо так, не є дуже вибагливі там, де вони ростуть, в вологих місцях. Але щоб самому виростити, потрібно прикласти чимало зусиль. Спочатку, звичайно, це саджанці. Можна купити готові саджанці, 2-3-річні, і немає жодних проблем, вже тоді вирощуємо правильно. Якщо ви хочете самі виростити саджанці, вирощуємо з насіння тоді вдома. Має бути обов'язково кислий ґрунт. PH від 3,5, що для лухини, що для чорниці, до 5. 3,5 до 5 PH ґрунту має бути. Для того носяться нітратні добрива, які підвищують кислотність ґрунту. Після того, як ви саджанці, як квіточку, як деревце маленьке виростили, можна його вносити в відкритий ґрунт. Висаджувати можна щовосени, як ми кущі висаджуємо, що навесні. Але мають бути особливі умови. Не варто думати, що якщо лохина і чорниця, наприклад, особливо чорниця росте в хвойних лісах, то треба її садити в тінь. Ні, це світлолюбиві ягоди, вони повинні набирати сонячних променів, достигати гарно. Тому треба підготовити ґрунт. Для лохини міжряддя має бути не менше 2,5 метра. Одна від одної, між рядами, а між кущиками має бути не менше 1 метра. Викопуємо спочатку ямку не менше метра, тобто це є дуже кропітка праця. І в ямку носимо, кору можна сосни внести, тирсу можна внести, торфу, щоб підвищити першу кислотність, а по-друге, оця кора, вона затримує вологість. І коли посадили, зверху також корою сосни, тільки невеличкими порізати, наприклад, такими смужками, там 10 см на 15. І обов'язково кущик має бути кореневище, землею засипаєте, а тоді ще цією корою, тому що інакше для неї вологи буде замало. Ну і поливання. Якщо засушливе літо, поливаємо, поливаємо і поливаємо. І ще одне, як вже лохина дозріває рік-два, кущі обов'язково потрібно проріджувати, тобто лишні гілочки відрізати, щоб на кожну ягідку попало сонце. Інакше вона просто буде перестигати, гнити, і ви не встигнете зібрати цю ягоду. І така одна підказка, це стосується просто всіх фруктів. Якщо ви не знаєте взагалі, що їсти і що корисне, їжте все, що має червоний і зелений колір. А от чорний колір лохини, це означає, що це червоний, тільки сильно насичений. Тому вони, ці дві ягоди є безцінними для організму.